Нетрадиційні техніки та експериментальні комбінації. У краєзнавчому музеї відкрили 15-ту міжнародну бієнале з художнього текстилю «Скіфія». Така виставка відбувається раз у 2 роки і об'єднує митців з різних куточків світу. Серед представлених і роботи українських авторів. Киянка Євгенія Коган привезла з собою незвичайну дзеркальну картину, у якій кожен може побачити своє відображення. Жінка каже, такий спосіб створює ефект присутності людини у мистецтві. Вона складається з 2 шарів. Нижній шар – це дзеркальна поверхня, верхній шар – дерева, ну ліс. Да? Ліс тут сосновий ліс, чи кожен бачить якийсь свій ліс. Це натуральний шовк, необроблений, от як він, так, шовк спеціально для творчих робіт. І туш, тобто така класична техніка живопису, коли от тушю по шовку. Львів'янка Ольга Парута-Вітрук усе життя займається гобеленами. Та останнім часом, каже, жінка почала створювати на них аплікації. Витканий вручну на верстаті килим вона оздобила жовто-гарячими клаптиками тканини, які візуалізують дерева життя у час теплої осені. Називається ця робота «В саду дерев життя». Що таке дерево життя, ви знаєте? Дерево роду, дерево України, дерево кожної людини, а це є сад дерев життя. Розумієте, це є як не одного роду, не одної людини, а нації, скажімо так. Уже 15-й рік поспіль організатори та засновники міжнародної бієнале намагаються щоразу обрати нові та цікаві роботи, аби продемонструвати їх в Україні. Тож і цього року свої художні роботи надіслали 115 авторів із 32 країн світу. Усі твори різного розміру та не обмежені в темі. Художник – це як вільна людина, вільний творець, йому приходить тема і він робить те, що він хоче. А обмежувати його, ставити в якісь рамки, як це намагаються робити от куратори, все, я вважаю, це не зовсім правильно. Часом так, часом це важливо, часом це цікаво. Але бувають випадки, коли ну, от я хочу зробити таке, от я його зробив, а теми такої немає. І все, я роботу кладу кудись, це нечесно по відношенню до художника. Виставка цьогоріч є особливою, адже незважаючи на воєнний стан та велику кількість поштових перепон, вона таки відбувається. З 96-го року ми працюємо. Ми їздили на міжнародні конференції, представляли українських художників. Ми даємо широку рекламу у світі і просто нам вже художники довіряють. Якщо ви запитаєте в Японії, як там проводиться виставка і чи небезпечно під час війни посилати виставку, всі японці кричали «так, ми посилаємо всі і будемо надсилати і вам радимо». В Італії хтось сумніви мав щодо наскільки це ризиковано. Коли він позвонив всім італійцям, які приймали участь, йому сказали «ми посилаємо, ти посилай». У залі краєзнавчого музею виставка триватиме до 18 червня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.